що ми маємо? Оце в нас фігуранти. Оце, оце. Оце от сидять. Оце у нас місце злочину. Оце у нас жертва. Їх було 10. Вони лежали досить високо. Але все одне, хтось в мене такий інтелектуальний, що він знав, що це, вкрав це і з'їв. В мене питанечко, шановні, хто це був? Щось мені так здається, що мене ігнорують. Цилічка, це ти зробила? Ні, ні, це не Цилічка. Мабуть, це Чучундрочка, Чучундрочка. Я нічого не роздаю. І от це ж хтось такий інтелектуальний, що в мене зараз вже побоювання, чи не переоформили вони на себе мою нерухомість.